Вино за півмільйона доларів. Саме стільки виторгували у США на аукціоні Сотбіс за пляшку Домен де ля Романе Конті. Фінальна сума перевищила оціночну в 17 разів і стала найбільшою в історії. Напій виготовили 1945 року у французькій Бургундії в обмеженій кількості – лише 600 пляшок. Романе Конті – одна з найдорожчих марок колекційних вин.